Я работаю. Человек работает там. Нет. Никому. Здесь никому не надо. Надо на пушку просто. Скайфол какие? Первый или второй? Забивай, хорош. Секунду. Golden State, оденьте, пожалуйста, манишку. А кто, хозяин? А у вас 5 человек. Вон белые клетки. Так у нас синие есть. Так давай синие оденьте. Готовы все? Не трогай, оп! Еще дай. И того. Дальше. Ну, у него и футболка седьмая тоже. Нет, по 17. Седьмой. Да, вот, это, вот этого седьмой номер на футболке. Да? Хорош.
Маленький фолик, да. Нет, это Freedom, понял. Я не знал, что ты их не президент. Он что-то слово мне сказал, я вообще пошел сюда проверять, есть ли в протоколе, чтобы убрали нахуй. Они мне говорят, это президент, он играющий, там есть в протоколе, то все. Короче, Литвинов, скажи, чтобы замолчал, лучше пошел. Так, друзі, вибачте, будь ласочка, ну тут розбирались з Golden State, вони дійсно, да, потрібно було вдягнути манішечки, вони вдягнули білі манішечки. У нас розпочався матч в рамках дивізіону Бронз Street Football Челлендж Київ осінь-зима. І вже у нас на рахунку 2-0, Golden State попереду, звізначались Віктор Ковриженко та Олександр Грищенко. Golden State номінальні господарі. Да, друзі, їх зовсім небагато сьогодні, всього 6 людей на полі. Всього 6, знаєте, спілкувавшись з Ковто, да, організатором Скайфолу. Так, їх всього 6. Ага, значить, замін немає, значить, у нас є шанси. Ну, як ми бачимо, по першим 4 хвилинам шансів вже знов небагато, друзі. На жаль, для колективу Skyfall, але, знаєте, хочеться похвалити, такі самі, як і колектив White Boys, постійно намагаються грати, збиратись і додавати якоїсь у нас, ну, пусть якогось перцю, да, в наш турнір. Ніхто на них не налаштовується, а вони бац і можуть стрельнути. Ну, друзі. Кращий бомбардир кращий бомбардир турніру у нас забрав, от мені підказує Рудзинський, так. Да. Да, друзі, ось мені підказує Дмитро Маркович, що дійсно Рудзинський забрав найкращого бомбардира. Ну, ось, бачите, слабка команда, але не слабкі грабці. Як я вже казав сьогодні, у колективу правого берега, да, точніше, ні, не правого берега, хто ж там грав? Ну, не будемо переходити на особистості. Я казав, що не вистачає якоїсь організованості, але я знаю, що Skyfall збираються грати, тренуються. Ось тому тут вже питаннячко, мені здається, трошки інше. Друзі, 46 вподобайчок у нас є на нашій трансляції. Давайте добувати 50, і я не буду вже вас чіпати. Закінчимо цей день на 50 вподобайчках. Да, і підписуйтесь на канал Street Football Challenge Київ. Друзі. І до складів команд. Golden State у нас на воротах. Перший номер Сергій Леонтович. П'ятий Віктор Ковриженко. Десятий Олександр Грищенко. Шостий Павло Ахмедов. Сьомий Максим Соцький. І п'ятий Олександр Шинкарюк. Ось такий склад Golden State. Небагатий зовсім сьогодні. Ну і це, друзі, забігаючи вперед, це останній матч на сьогодні в рамках нашого турніру. Там другий тур. Для когось другий тур, для когось перший тур, тому закінчується він. Іванич, предупреди, він постійно полік у нього в отборі. Так, що, у нас грязний грязний. Так, на газоні Соцький. Так, друзі, Skyfall. Склад команди Skyfall. На воротах Роман Кравченко під першим номером. Сьомий Серафім Єфименко. 22-й Максим Бережний. 9-й Назарій Горбунов. 18-й Нікіта Грищенко. 15-й Антон Калита. 69-й Максим Копченко. 16-й Олексій Ковто, капітан команди та організатор команди. Пробиває по воротах з кульбітами. З кульбітами зараз. А хто ж це був? Не бачу номера. 11-й номер Сергій Лівіщенко. Ось, до речі, на ньому якраз і зупинились. І хто ще у нас? Не можу зрозуміти. 11-й номер Данило Рудзинський, друзі. Як казали ми раніше, не забрав найкращого бомбардира. По дивізіону. І, друзі, коментую для вас цей матч Євген Лавренов. Дякую всім, хто залишається з нами на трансляції, з нами на турнірі. Це дуже приємно всім. Максимально респектую. Ух, як небезпечно. Родзінський дом. Так, і що у нас?
І фол для колективу Golden State, друзі. Так, фол ми відмітили. Горбунов. Далі на Рудзінського. Той залишається з м'яча. Зміщується трошки в центр. П'ятою. Знову Горбунов. Рудзінський, ой, як класно зараз п'ятою. Горбунов, Рудзінський! Яка класна комбінація зараз від колективу Skyfall. Ну і тут же Горбунов максимально свого опонента Олександра Грищенко витискає з поля. М'яч залишається для колективу Олексія Ковто. Левіщенко через назад. Рудзінський поштовхався трошки там. Горбунов м'яч втратив. І погнав вперед зараз Віктор Ковріженко. Свою машину. Грищенко, Ковріженко. Ай-яй-яй. Да, вибачається одразу перед своїми партнерами по команді. Віктор, ну, не зміг він прийняти тут м'яч. Але ж треба повернутися, друзі. Ковто. Серафім Єфименко. Забирає цей м'яч Леонтович. Яке перехоплення. Ну, зараз пожалкував. Це м'яч Грищенко Нікіта. Леонтович, далеке закидання. Тут зовсім один. Шинкарюк. Але пробив та по воротах, але там не дуже акцентовано. Грищенко. Ой, класно, Ковто, Ковто, треба вирішувати. Олексій, ніяк не вийшло в нього. Грищенко через назад. Бережний. Дальній постріл, рікошет, друзі, від Грищенка. І треба повертатись. Колективу зараз Golden State в повному складі. Ой-ой-ой, Ковріженко зараз, але ні. Грищенко все ж таки був перший. Кравченко. Ковто. Бережний, Ковто. Ах, не проходить ця передача на Єфименка. Golden State контролі. Ковріженко. Golden State буде сьогодні трошки важкувато, тому що немає складу сьогодні. Бережний. Хотів м'якесенько і жорстко віддати, але не вийшло. Погнав. Грищенко, Ковріженко. Ковріженко. Бережний, перехоплення від нього. І в один дотик зараз пробиває по воротах сьомий номер Серафім Єфименко. І Леонтович все контролює. Знову Леонтович. Грищенко через назад. Ковто. Знову Грищенко. Нікіта намагається хоч якось розкачати своїх опонентів, але Ковріженка так просто не розкачати. Віктор залишається на м'ячі. Ковто. Класно, бережний. Прибирає під себе, залишається в контролі. Класний перевід туди, на лівий фланг. Єфименко, Ковто. Ковто до кінця. Єфименко, Серафім, далі Ковто. Ну вже просто щось, аби вигадати зараз. Ковто робив. Грищенко. Грищенко. Два фоли зараз для колективу Skyfall. Це вже 4 одразу вони отримують.
знаю, знаю. Сань, ти вершина, Сань. Сань, ти вершина. Сері, вийди. Я нічого не зупиняю. Нервую, Станіслава Жбоклашко. Нервую, Станіслава Жбоклашко, да. Я трошки, передайте йому, що я трошки на нервах пограю йому. Ой-ой-ой, зараз Леонтович. Рятує свою команду, Грищенко по флангу заряджає зараз на свого партнера по команді, Ахмедов. І що у нас тут? Тайм-аут. Тайм-аут, друзі, для колективу Golden State. Пауза у нас по часу. Це п'ятий, да, буде? Да, друзі, і ми відпочиваємо. Колектив Golden State взяли тайм-аут собі. Так, бачу, Марія Ульяна, да, відповіла, що Skyfall вперед. Да, дійсно, давайте будемо ділитися, хто вболіває у нас за Skyfall, хто вболіває у нас за колектив Golden State. Я впевнений, що вболівальники є на трансляції. Давайте жовтий та зелений кружечок відповідно. Да. Сердечко, точніше, да, серденько. Давайте поставимо, друзі. Ну, вас небагато на трансляції, але я впевнений, що... Що є вболівальники, впевнений, що ви можете поактивничати трошки. Ахмедов грає через назад на Грищенка. Той на Шинкарюка. Ковріженко. Грищенко на Соцького не проходить ця передача. Перехоплення від Горбунова і погнав вперед Горбунов. Рудзинський класно перехоплення від нього. Леонтович. А більше не можна. От зараз вже можна віддати передачу голкіперу, якщо що. Рудзинський. Львіщенко пробуває по воротах і зносить його з позаду Ахмедов. І це фол для колективу Golden State. Є там маленький вболівальник, прям розривається за Golden State, да. Син Олександра Шинкарюка тут на полі також боліває за свого батька. Горбунов низом, Леонтович рятує свою команду. Тут перша Лівіщенко буде на м'ячі. Горбунов. Лівіщенко через назад. Можна ще віддати через назад. Все правильно робив Копченко в цій ситуації. Ну. Грищенко пас такий на осліп. Але Горбунов втикає ногу. Ох, класно, на Ковріженка зараз передача. Стійка рятує зараз колектив Skyfall. Фортуна трошки вирішила допомогти колективу Олексія Ковто. Перехоплення. Ковріженко знову тут як тут. Ковріженко класно низом. Соцький. Дальній постріл. І забиває. Він м'яч. 3-0 таким чином у нас стає рахунок. І Соцький самостійно розбирається з Кравченком. Скажи, що я чую з переживанням. У нього вже все по манішкам записано. Все нормально. Скажи, що я все чую, все знаю, щоб він не переживав. Ох, друзі, а тут і Skyfall дуже швидко відіграється. І Рудзинський, дам, підтверджує дійсно найкращого бомбардира. І Рудзинський забиває. Котовий для колективу Golden State. Да, друзі, у нас 2 хвилинки залишається до кінця. 3-1 рахунок на нашому матчі, в нашому матчі, на нашому полі. Горбунов сам проривається, Рудзинський. Можна на Горбунова повернути, що він в цілому і робить, але Горбунов
Супер, зрозумів. Відкладений фол для колективу Golden State. Ще один. Таким чином по фолах у нас стає 3-5, друзі. Дані перед, Соцький через назад. Ах, не дістає до м'яча Ахмєдов. Да, після отриманого п'ятого фолу ще 5 хвилин назад колектив Skyfall взагалі не фолить. Навіть не намагається зараз хоч щось зробити з колективом Golden State. Максимально чистенько грають. Хвилина до кінця, друзі. Перший тайм у нас і хвилина до кінця. Грищенко. Треба пробити, ну і... Готовий для колективу Golden State. Горбунов, а там Леонтовича нема взагалі в воротах. Ковріженко на підхопленні. Ковріженко йде далі. Горбунов втикає ногу, все ж таки залишається на м'ячі. І дуже жорстко зараз, але з м'ячем залишається. Бережний. Skyfall далі пробувається в атаку. Соцький тут зовсім один. Соцький. Ковріженко. Ні, не втикає цей м'яч. Грищенко, ні, Бережний рятує. І на цьому, друзі, все. 3-1. Перший тайм у нас таким рахунком завершився. Golden State попереду. Хвилинку відпочиваємо і повертаємось на поле.